Соломія Крушельницька народилася в селі Білявинці Буджацького району. Коли дівчинці виповнилося 6 років, родина приїхала в село Біла Тернопільського району. Ще в дитинстві вона виявляла необиякі музичні здібності. Соломія Крушельницька вчилася грати на фортепіано, співала в хорі. На позичені гроші батько відправив її навчатися у Львівську консерваторію, яку вона закінчила з відзнакою. Соломія успішно дебютувала у Львівському оперному театрі. Пізніше у Мілані брала уроки вокалу та розкрила широкі можливості свого голосу. Уже через рік Крушельницька співала провідні партії на кращих оперних сценах Італії. Тріумф, якого вона досягла у цій країні, відкрив перед нею двері театрів багатьох країн світу. У Тернополі ім'я Соломії Крушельницької носить вулиця, а також обласне державне музичне училище. Викладачі та студенти кажуть, горді за свій навчальний заклад і роблять усе, аби ім'я Соломії було на висоті. Наші випускники вчаться в вузах спеціальних, тобто в консерваторіях і в інших вузах, які пов'язані хоча б якось з музикою. І всюди, де б вони не поступили, завжди приходять нам гарні відгуки. Багато з них стають лауреатами міжнародних, всеукраїнських конкурсів. І ставали, і стають, і будуть ставати. Так що ми стараємося нести ім'я Соломії Крушельницької високо. У репертуарі Соломії Крушельницької понад 60 партій світової оперної класики. Вона виступала на сценах театрів Іспанії, Португалії, Франції, Єгипту, Чилі та інших. Співати з нею вважали за честь Енріко Карузо, Тіто Руфо, а Федір Шаляпін був закоханий у Соломію. Її лірико-драматичне сопрано не залишало байдужих. Молоді тернополяни кажуть, знаменитою землячкою пишаються та беруть з неї приклад. Вона гастролювала по всьому світу своїми оперними аріями і в загальному співала. І вона після кожної арії, в кінці свого концерту, вона співала українську пісню. Вона відроджувала українську націю і завжди представляла українську націю з гідністю. Тому, я думаю, варто наслідувати таку рису. Видатну оперну співачку пам'ятають та люблять у Тернополі. Спорудження пам'ятника Соломії Крушельницькій, допомога та підтримка для талановитої молоді. З цією метою у Тернополі створили благодійний фонд «Соломія». Головне досягнення фонду вважають його учасники – встановлення на бульварі Тараса Шевченка пам'ятника співачці. Тож за підтримки міської ради і тернополян у 2010 році відбулось відкриття постаменту. На сьогодні це єдиний пам'ятник Соломії Крушельницькій у світі. Фонд не в силі був зібрати такі великі кошти, тим більше мова йшла про бронзу, це дорогий матеріал. Місто знайшло можливість знайти цей матеріал. Таким чином, дякуючи їм, громаді, громада міста збирала по церквах, просто люди жертвували, хто дізнався, хто почув про те, що має бути пам'ятник. Одним словом, Соломія Крушельницька – улюблениця всіх. І дуже тішуся тим, що пам'ятник такий є. На цьому у фонді «Соломія» зупинятися не думають. У їхніх планах відновити всеукраїнський конкурс хорових колективів і солістів імені Соломії Крушельницької, а також розширити музей.